Дорогі друзі, я чарівниця зима, і саме зі мною поряд живуть найяскравіші свята грудня, січня і лютого. А найулюбленішим святом всіх українців є День Святого Миколая. В цей день варто забути про всі невдачі і пам'ятати, що дива трапляються всюди. В День Святого Миколая хочеться, щоб усі отримали подарунки. А наші особливі вітання сьогодні полетять тим, хто захищає нашу землю. Це наші військові. За небо чисте і безкрає військового я поважаю. За спів пташиний голосистий, за вранішню росу намисто, за сон малечі, сміх дитяти, спасибі мужньому солдату. Сьогодні з Днем Святого Миколая прийшли привітати наших захисників наймолодші, наші козачата. Я буду першим виступати! І я буду першим виступати! Я! Ти будеш першим виступати. Ні, ти будеш першим виступати. Добре, я. Дорогі наші захисники, мріям збутися бажаю. З Днем Святого Миколая! Любі наші військові, з Днем Святого Миколая, хай зоря удачі сяє. Дорогі наші захисники України, бажаємо, щоб небесні сили вас підтримували. Бажаємо. І станові міри в краще. Бажаємо. Батьківського здоров'я. На сході країни, далеко від дому і родини, зберіться в колі дружнім військові і серця. І нехай ваше серце додому полине. І до вас хоч на хвильку завітає Святий Миколай. Покладу під подушку, поки будете солодко спати, міх удачі і щастя, щоби з вами постійно були. А іще календар, де відмітите повернення дату, щоб у колі сім'ї ви в добрі і достатку жили.